Українська родина – традиції та виклик часу. Для сімей військовослужбовців, учасників антитерористичної операції в Миколаєві започатковано новий проєкт. Він передбачає низку заходів, організованих управлінням у справах сім'ї, дітей та молоді Миколаївської міської ради спільно із Палацом культури та урочистих подій. Проєкт складається із тематичних зустрічей та розрахований на членів сімей учасників бойових дій. Це виступи творчих колективів та виконавців, бесіди з психологом, майстер-класи для дітей та дорослих, призи і подарунки. Усе це чекало на родини захисників вітчизни. Для чого це потрібно? Тому що з малих традицій народжуються великі сімейні цінності. І чим більше в сім'ї взаєморозуміння, уваження, любові, тим більше ця сім'я щаслива. І чим більше в нашій країні в ітогі щасливих, удачних, дружних сімей, тим більш гармонічне наше суспільство. У заході взяли участь 10 родин демобілізованих бійців. Організатори зробили все можливе, щоб зустріч виявилась цікавою, а меценати підтримали свято матеріально. Ми з вами прекрасно розуміємо, що формат мероприятия – це, скоріше всього, наш долг, який ми віддаємо цим сім'ям, тому що ці сім'ї відчували на собі стрес. Тематикою першої зустрічі стала підготовка до Великодня з його яскравими традиціями. Інші зустрічі організатори обіцяють зробити не менш цікавими та корисними. Олена Ігнатенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.